Щоразу, повертаючись додому, школярі Клеванського ліцею змушені переходити ось цю проїзну частину, бо не мають іншого вибору. Світлофору тут немає, проте є пішохідний перехід. Однак кілька днів тому на цьому місці сталася смертельна ДТП. Нагадаємо, трагедія сталася 3 грудня у селищі Клевань, неподалік місцевої школи. Восьмирічний хлопчик повертався додому з навчання. Коли школяр переходив дорогу, на нього наїхала вантажівка. Від отриманих травм хлопчик загинув на місці. Тепер батьки бояться відпускати дітей до навчального закладу. Небайдужою до безпеки школярів є і бабуся загиблого хлопчика. Я виступаю за це. Моє оленятко загинуло на цьому перекрестку. І я кажу, прийшла підтримати всіх батьків, щоб такого горя нікому не було. Повірте мені, де та є влада, де те все ж, на що вони дивляться? Батьки школярів Клеванського ліцею просять у влади встановити світлофор на ділянці дороги у стилу Хлуць-Крівне. Переконані, це дозволить запобігти трагічним випадкам у майбутньому. На даному пішохідному переході неодноразово стаються смертельні ДТП. Даний пішохідний перехід з боку Луцька знаходиться у сліпій зоні. Тому дуже просимо звернути на це увагу чиновників, посадовців. Ця трагічна подія відбулася на очах моєї доньки, меншої, і це дуже сильно її потрясло. Кожного дня, як молитву зранку повторюю дітям правила безпеки на дорозі. Було прохання, щоб поставили світлофори, щоб якісь лежачі поліцейські. Адміністрація Клеванського ліцею щорічно зверталася до влади та в різні служби, однак вже вкотре почутою не була. Вчителі не мали іншого вибору, тож іноді самостійно переводили дітей через дорогу. Ми не проти в такій ситуації, щоб вчителі переводили дітей. І якщо вчителі йдуть, і у нас і група продовженого дня працює, то зазвичай вчителі переводять дітей. Ну, перший клас – це обов'язково. У патрульній поліції кажуть, покращити безпеку на дорозі Н-22 можливо. Тут є кілька варіантів – встановити світлофор, краще її освітити, влаштувати пішохідні тротуари тощо. Однак… Оці всі заходи має приймати власник. Вуличничкові мерзі розробляти, подальшому погоджується схема організації дорожнього руху з управлінням патрульної поліції і впроваджується її в життя. Наразі, на сьогоднішній день, таких схем на погодження не надходило. У селищній раді запевняють, кошти на встановлення світлофора є, тож із фінансуванням проблем немає. Тут стоїть питання не лише про фінансування, а про дотримання норм дорожнього руху. Правил і встановлення відповідних знаків і дозволених обладнуючих обладнання, яке необхідно для того, щоб пішохідні переходи були видні для водіїв. У службі автодоріг Рівненщини наразі міскують, як реалізувати план щодо підвищення рівня безпеки на дорозі біля Клеванського ліцею. Буде процес діалогу, в тому числі і з органами місцевого самоврядування, адже алгоритми може бути два. Перший – це коли служба автомобільних доріг і «Укравтодор» робить все сам. Це процес тривалий, він займе близько року. Чому? Тому що це пов'язано з тендерними процедурами, з процедурами закупівлі і включення об'єкта в відповідні постанови Кабінету міністрів України. Є варіант швидший – це варіант компромісу і діалогу, коли частину, скажімо так, робіт, зокрема, по виготовленню і затвердженню схем організації дорожнього руху на вказаній ділянці візьме на себе орган місцевого самоврядування. Додають, світлофор на даній дорозі готові встановити. Сподіваються на якнайшвидшу співпрацю з органами місцевого самоврядування. Батьки вірять, що їх почують. І подібних жахливих трагедій вдасться уникнути. Яна Євтушок, Олександр Бойко. Новини Рівного.